Тиждень творчої роботи і різдвяна скульптура готова. Ці санчата Святого Миколая везуть Україну у Європейський Союз. Їдуть вгору серед кучугур із білого шоколаду. Та й самі санчата шоколадні. Саме в цьому році вирішив зробити таку скульптуру, яка буде в першу чергу підкреслювати новорічні свята і дати їй такий трішки акцент нашої подорожі до великої європейської сім'ї. Там поклали шоколадну карту України. Ось це ніби вона символізує подорож у Європейський Союз. Ось зараз розпочаті вже переговори, тому такий, можна сказати, стрибок. Аби створити шоколадний витвір мистецтва, автор витратив понад 20 кілограм білого та чорного шоколаду. Скульптура має майже метр і вже тішить око жителів Ужгорода. Це як справжній такий витвір мистецтва. Це, я уявляю, яка це важка робота була це створити. І це не просто посмакувати буде приємно, а трошки в себе вдома якісь частинки заморозити, десь, наприклад, влітку скуштувати і згадувати про цей період часу. Створювати шоколадні скульптури – давня традиція кондитера. Каже, планує шоколадні санчата продати на благодійному аукціоні. Хочемо зараз долучитися до одного з аукціонів, де хочемо продати її з аукціону і гроші витратити на купівлю дрона для нашої 128-ї бригади. А поки жителі міста не втрачають нагоду сфотографуватись із шоколадними санчатами і вірять, що вже зовсім скоро Україна не тільки стане повноправним членом ЄС, а й відсвяткує бажану перемогу.